Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Маємо сьогодні на календарі 13 квітня 2024 рік. Сьогодні будемо проводити оприскування від бурянів по озимій пшениці і по озимому ячменові. Буде проводити трактор МТЗ 826 і оприскувач польський на 400 літрів. В сьогоднішньому відео зніму вам як і роботу, як ми будемо вносити препарати на зимину, так і поділюся своїм відгуком і враженнями про компанію EcoJet та їхні розпилювачі. Я вже набрав повний оприскувач води на 400 літрів, повний, розмішав карбоміт. Карбоміт ми даємо 5 кг на гектар. Так, ну і недавно мені компанія EcoJet прислала нові форсуночки, які ми сьогодні будемо тестувати на оприскуванні. Значить, хочу показати вам ось такі форсуночки. Ми вже їх встановили. На них йде маркировка EcoJet. В комплекті ще давалася ось така табличка. Я її зразу поклеїв на оприскувач. Дана компанія робить різні форсунки різних виливів, фракцій. Я вибрав H02. І тут до тієї таблички вилови всі регулювання. Так, а прийшло це все нам в ось такій упаковці, в коробочці. На самому головному плані у нас маркировка EcoJet компанії. Далі у нас що ось такий, ось така схема. Це вилови, таблиця, різні їхні форсуночки. Як я казав, в мене вже стоять H02. І тут до них регулювання, налаштування. Суть даних форсунок – це зменшити вилив до 100 літрів на гектар. В даному оприскувачі в нашому був вилив в оригінальних форсунках 200 літрів на гектар. А з цими має бути менший. Він має зменшити як і вилив, так і внесення препарату. Стійкість до вітру. Ну і зменшення препарату на 50%, як я вже казав. Хочу вам показати наші старі форсуночки. Ну, вони простесенькі. Пилили, ну, для такого прискуча достойно. Суть яка в них? Просто вода попадала, і там в кінці, вже ось на кінці, щось там їх розпилювало. Так. Ну, а це одна екоджетовська форсуночка. Тут зовсім другий принцип роботи. Вдавався ще в комплекті до тих форсуночок ось такий ключик, який від форсунки відділяв розпилювачі. Зараз ми попробуємо зняти якось їх одною рукою. О, все, під'єднав. Так, ось даний розпилювач. Вода розпилюється перше в ось цій камері. А потім подається в форсунку, яка вже виходить через ось такий малесенький отвір. Ось це була наша стара на оприскучі форсунка. А ось це нова EcoJet. Сьогодні перевіримо, як вона буде пилити. В також комплекті давалася така пахнючка, це типа як бонус. Може повішимо потім в трактор. Давався ще індикаторний папір, це щоб перевіряти воду на її властивості. Сама таблиця про дані розпилювачі. Ну і це все. Ціна ось такої однієї форсуночки в межах 125 гривень була на той час, коли я її купував. Це було тиждень тому. Замовити їх можна буде на самому сайті ecojet.com.ua або за ось цими номерами. Вони можуть як з вами вести чат в Viber, так і за телефоном. У нас вже все готово, препарати є, ще поки що не змішувались, вода є набрана. Але ми будемо вносити препарати під вечір, тому що зараз вітряна погода. Ніби сонця такого нема палючого, але є вітерець. Тому будемо чекати, щоб препарати вносилися в гарну погоду. Так, ну і для вас я зняв був роботу. Ми набрали півоприскувача води, щоб подивитися, як воно буде розпилювати на старих форсунках, як на нових. Просто звичайної води. Зараз прикріплю відео і ви оціните.
що зараз будемо змішувати наші препарати. Це ось такі гранули в фасованому пакетику. Зараз будемо їх висипати. Так, це у нас є. І ще у нас є прилипач, тут його півлітри, але на один гектар тут має йти 100 літрів, 100 мілілітрів, коротше, ось цього. Ми візьмемо дві баночки, розчитаємо десь так. Ось десь так залишимо це все. Пускаємо. Зараз проколотаємо. Пускаємо цей важіль донизу, це в нас буде перемішування препарату, прожене чуть-чуть, і тоді будемо проводити оприск. Так, народ, настала вечорова пора, вітрець майже зник. Чуть-чуть невеличкий є, значить одну ділянку озимого ячменю я вже оприскував. Я здивований, стійкість до вітру справді є. Зараз ми приїхали на озиму пшеницю. Ось така в нас озима пшеничка, гарнесенька. Тут у нас був дуже цікавий посів торішнього року, восени, коли була суш, плугом не можна було ніяк виорати землю. Ми тут дискували після гречки. Посів дався в нас успішно. Попередник тут гречка. Коли сходила вже пшениця, почала і сходити гречка, але при перших приморозках гречка зразу підмерзла і зразу стала з своїм ростом. Зараз маємо отаку пшеницю. І будемо проводити оприскування. Затестимо якраз наші нові форсуночки. Складаємося і будемо працювати. Я вже в кабіні трактора. Ось як бачите, штанги не дуже високо підняті. Десь сантиметрів 20 від пшеничка. Десь може там колихне штангу, щоб мав зазор, щоб мала зазор штанга. Проводжу оприскування на 7-й пониженій передачі. По барах там шкала є. Різні кольори: зелений, жовтий і червоний. Стараюсь, щоб стрілка була на зеленому кольорі. Потиску по барах. Включаю вома. Я перше, напевно, включу передачу. Бачите, чітко препарат припадає на пшеницю, є легесенький вітерець, але для таких форсуночок, бачу, він не помеха.
Так, зараз я виключив Вома. Хочу вам показати, як розпилюють. Можемо побачити, що маленькі мікрокраплинки посідали на пшеницю. Може, на камері це не видно, але по ощупі видно і вживу на очах. Так, друзі, спеціально зближив камеру, щоб вам зафіксувати, яке нанесення в мікрокаплях йде на саму пшеницю. І капля тримається. Гарно. Так, ну усі площі, що сьогодні мав обробити, я обробив. Це була остання площа озимої пшениці. Ось така пшеничка. В цілому за сьогоднішній день я дуже задовольнився даними форсунками від компанії EcoJet. Це були форсунки H02. Свою ціну вони оправдали. Як ви могли побачити вже в середині відео, який вони роблять вилив, який туман після них, які вони розпилюють мікрокраплини, які більше посідають на падалиці пшениці. Ну, а за сьогодні все. Сьогодні оприскували озимину від бур'янів препаратами, плюс ще додавали прилипачі. І 5 кг на 1 гектар карбаміду. Це таке невеличке підживлення. На цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд відео. А ви напишіть роботу даних форсунок і напишіть, як вам робота їх. Всім дякую, всім пока і до нових зустрічей.